обстрілюють, а ми народжуємо, каже жінка, яка першою у новому році народила хлопчика. У Тернополі відзначили 114-ту річницю від дня народження Степана Бандери. Вшанувати його прийшла понад сотня людей. Аби привітати рідних та побратимів, тероборонівці з Тернопільщини відзняли різдвяний ролик. Першим у новорічну ніч народився хлопчик вагою 3,5 кілограми. Мати немовляти Олена Шмигельська каже, народила у перші 15. Чесно кажучи, я не раз про то думала, що страшно 31-го народжувати, бо я чомусь була впевнена, що будуть обстріли і боялася. Правда, в день були в підвалі і сиділи до 16-ї там з чимось. І потім я народжувала під сирену. Я народила і через 10 хвилин закінчилась повітряна тривога. Але нічого, вони нас обстрілюють, а ми народжуємо. Жінка розповіла, сина планує назвати Арсеном. Як старші люди кажуть, що війну, як завжди, переважають хлопчики, народжуються. І от мені здається, що то якийсь добрий знак, що перший хлопчик зразу якось після настання нового року. Олена Шмигельська каже, перед пологами встигли загадати новорічне бажання. Щоб не чути звуки сирен, не ховатися від ворожих атак, щоб діти не знали війни. О 5 годині 45 хвилин народилася дівчинка. Батько немовляти каже, лікарі прогнозували, що донька народиться на тиждень пізніше. Дата мала бути на саме Різдво, 7 числа. От, і ми вже таки почали готуватися якраз ближче до 7 числа. От знаємо, що все спокійно, але тут так 30 грудня дивимося, нас починається якраз процес. От, і дитина у нас з'явилася 1 січня. Я була дуже щаслива. Ми хотіли дівчинку, ми чекали на дівчинку. Я чекала на неї. Зірочка моя. В перший день нового року у обласному перинатальному центрі народилося 5 дітей. Це на 2 немовлят більше, ніж минулого року, розповів директор центру Віктор Овчарук. У минулому році народили 1954 дитини, в цьому році 1948. Із них у нас народилося 44 двійні протягом року. Дуже багато, звичайно, було у нас передчасних пологів. Ми сподіваємося, що все-таки війна не повпливає на народжуваність, тому що українці повинні народжуватися, нація повинна рости. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати. Тернополянка Ірина Шевченко вже 3 роки поспіль в перший день нового року приходить до пам'ятника Бандері. Доки в нашого народу, доки в нашої нації будуть люди, які будуть вести далі ідею збереження наших культурних традицій, збереження нас як єдиного етносу, як єдиного народу, доти ми будемо живі. Одесит Георгій Цуркан приїхав у Тернопіль на кілька днів. Каже, про захід дізнався від друзів. Степан Бандера для мене особлює національний рух, національну єдиність, відомість українців, патріотизм і гнів до наших ворогів. Кандидат історичних наук, головний сержант ЗСУ Володимир Ткач каже, вивчав праці Степана Бандери. Розповідає про його роботу Третя світова війна і визвольна боротьба. Степан Бандера, як теоретик українського націоналізму, багато бачив наперед. І його сучасники не завжди розуміли. Тепер, коли ми вчитуємося і бачимо певні кроки, які вже відбулися, бачимо, наскільки він був провидцем. І виходячи на сучасний історичний момент, війну російсько-українську, все йде до того, що російська держава буде знищена. І ми нарешті, наше покоління, розв'яже питання оцієї російської агресії, яку ми вже, на жаль, переживаємо більше 300 років. Тернополяни молилися за провідника українських націоналістів та за Україну. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Політв'язень, член організації українських націоналістів Ігор Олещук поклав квіти до пам'ятника Степану Бандері. Було проголошено у Львові 30 червня незалежність України, але німецькі нацисти не визнали проголошення української держави. Через 2 неділі його арештували і вимагали відкликати акт. І коли його естапа питали, хто тобі дав дозвіл проголосити незалежну Україну, він сказав, що я отримав мандат
від українського народу. Загалом вшанувати пам'ять Степана Бандери зібралося понад 100 людей. Це важливо в цей час і взагалі не тільки в цей час. Це потрібно для того, щоб ми ніколи не зраджували своїй самоідентичності і твердо стояли на своїй рідній землі. І, власне, заради цього там наші хлопці бережуть наш спокій, щоб ми тут могли відроджувати, окультурнюватись і прививати велику пошану до тих героїв, які боролися за нашу незалежність. Це, знаєш, як москалі святкують Новий рік, ми святкуємо День народження Бандери. Ну, особливо вільну нашу Україну, нашу боротьбу, щоб, як кажеться, здолати москаля, щоб на кінець його викоренити з України, і щоб на кінець Україна стала вільною, щасливою. І незалежною. І незалежною для наших внуків, правнуків. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Накидають ці варенички, зараз ми їх нагріємо. По сьогодні знімають нас ролик про Куляду. От. Нагріємо варенички, щоб хлопцям було смачно. Це нам дівчата принесли. З дому передали. Свої рідні. Ті, що разом з нами, в нашому серці, в наших думках, допомагають нам. Зараз поїмо і покалідуємо. У сусідньому бліндажі військові 105-ї бригади територіальної оборони готуються до зйомок, режисує пресофіцер Юрій Кульпа. Ви зараз присідаєте сюди біля Юрія Михайловича. Ви, хлопці, йдете сюди біля ялинки, туди прямо. Отець прямо сідає сюди, і ми починаємо спільну молитву. Пара йде з пирогів, можна теж пару зняти. Правильно нагрів, значить не варить. Христос рождається. Славімо Його! Подякуємо Богові за цей рік. Попросимо благословення на наступний, і щоб перемога була швидко і для нас всіх великою радістю, для всієї країни, для наших рідних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Після молитви бійці починають виконувати колядку. Її написала тернопільська поетеса Олександра Кара. Зоре в небі світи ясно, сповіщай про чудо, що в цих простеньких яслах Месія наш люди. Музику до пісні придумав співак і медик тероборони Юрій Футуйма. Каже, хотів відзняти цей ролик, аби привітати з Різдвом рідних та побратимів. Там дуже гарні слова. Ми тебе оберігаємо, пісеньки співаємо. Власне, зараз ми тим і займаємося. Займаємося тим, що ми оберігаємо нашу країну, наших людей, і, власне, і нашу релігію, і нашого Бога також. Юрій Кульпа каже, запропонував відзняти кліп Юрій Футуйма. Його підтримали побратими та командири бригади. Бійці територіальної оборони ще вчора були піснярами, поетами, інженерами, учителями, а сьогодні вони гідно тримають зброю, боронячи українські кордони і нищать ворога, який ступає на нашу землю. Але вони при цьому не забувають свої професії і долучаються до звичайного життя, яке вони мали до війни. Опублікують відео 6 січня, розповів Юрій Кульпа. Діана Качуровська, Василь Панчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Перед початком створення мультика п'ятеро жителів Маріуполя обговорюють, яким він має бути. Тренерка з анімації Алла Мельничук записує ідеї. Далі учасники майстер-класу вирізають елементи з кольорового паперу. Ганна Осіна вирізає ялинку. Каже, анімацію створює вперше. По-перше, мені дуже сама цікава ця ідея. І просто як людині, і як мамі двох донечок, з якими я так само перейму цей опит і навчу їх це робити. А ще мені дуже сподобалася сама ідея створити новорічну живу відкритку, листівку, яку можна подарувати друзям, які знаходяться далеко від мене зараз. Андрій Степанов малює фон, на якому зніматимуть анімацію. Взагалі, я раніше якось намагався, щось в комп'ютері робив, але не дуже прям цим професійно, чи щоб щось дійшло до завершення. Тобто просто як для себе щось, якісь невеличкі проєкти. Хочу, щоб під ялинкою було багато сюрпризів
та подарунків. Ось такі різні, з смаколиками. Потім, щоб зібрати їх, віддати їх дітям. Що напередодні свят всі сподіваються на дива. А дива очікують, що хтось ці дива буде їм робити, а інколи треба робити ці дива самим. Вирізані елементи фотографують на смартфон. Отримані знімки обробляє мобільний додаток, розповідає тренерка з анімації Алла Мельничук. Якщо знімати повноцінну анімацію, то, звісно, це дуже багато етапів. Це і створення сценарію, і робота з образами, з героями, проробка фонів, проробка персонажів. Дуже-дуже-дуже багато кропіткий процес. І, звісно, не дарма кожна секунда анімації, вона коштує сотні і тисячі навіть доларів. Для нашої майстерні це, скоріше, про взаємодію людей, про співпрацю, тому що це спільні якісь анімації, спільні сценарії, тому це більше не про власне анімацію, а про її створення, про процес комунікації людей між собою. Особливо зараз, коли важко в нових містах інтегруватися людям. А це готова анімація маріупольців. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Назарка Спрук викладає клас гітари у мистецькій школі-ліцеї імені Ігоря Герети. Мар'яна працює педагогом у Тернопільській музичній школі номер 2. Разом виховують 4-річного сина. Розповідають, волонтерити почали з перших днів війни. На початку війни була дуже велика паніка, ми не знали, де себе діти. Назар тако ходив і казав, все, я йду записуватись в тероборону, я йду в волонтерство, я йду туди, я йду сюди. Насправді тероборону я пішов, але не потрібно було. Почав шукати можливість десь волонтерити і дуже пощастило, що такий центр нам попав під руку. Спочатку було нелегко, розповідає Назар. Працювали від ранку до пізнього вечора. На початку війни ящиків було просто до стелі. Щоб ви собі уявляли, в день приходило 2 фури. Волонтерів десь стоїть 40, такою цепочкою, так? І ми просто ящик за ящиком. Той взяв, той перекинув другому, третій, четвертий і все поїхало, пішло. Це тривало десь, може, 2 години, поки розгрузилася фура. Потім все облікувати, прийняти, написати той товар, який прийшов. Також формували продуктові набори для переселенців. Щодня їх видавали більше 300. Зараз частина переселенців повернулась до своїх домівок, тож отримувачів допомоги менше, каже Мар'яна Каспрук. Жінка працює у відділі дитячого харчування. Я прийшла і побачила, що велика проблема в тому, що багато дитячого харчування і його потрібно перебрати по датах. Тобто перші всі тижні я займалася тим, що я кожну баночку переглядала, де спорчене, де не спорчене. Сортували по віку. Зараз ми видаємо дитяче харчування. Також є гігієнічні набори, памперси і одяг, ліки. Світлана Онуфрієва переїхала до Тернополя з Миколаєва. Жінка розповідає, опікується 2 дітьми. Допомогу у цьому волонтерському центрі отримує не вперше. Сьогодні ми отримали харчування дитяче, памперси, гігієнічні такі як серветочки, зубну пасту, зубні щіточки. Ну, ми за все вдячні, це дуже велика нам допомога. Знаєте, як ми поїхали, все залишилося вдома, не маємо тут ні доходу, нічого. Я, наприклад, в декретній відпустці сижу на 860 гривень. Назар та Мар'яна не лише волонтерять. У власній квартирі, де мешкають у 3, прийняли сім'ю з Київщини, яка, рятуючись від війни, переїхала до Тернополя. Вони розповідали страшні речі, ну реально страшні. Від них, здається, за 200 метрів вибухнув хлібзавод. Вони показували нам відео, як в'їжджали танки, колони танків. Вони ще намагалися так, якби не їхати, але коли вже кулі пробили дах, Це було остання крапля. Також Мар'яна та Назар Каспруки влаштовують благодійні концерти з гуртом, який створили самі. Нещодавно записали власну версію на відому різдвяну пісню «Щедрик». Її присвятили Збройним силам України та перемозі у російсько-українській війні. Та невільна наша земля, предків кров у венах сильна, Україна переможе. Дай народу віри, Боже, від Луганська і до Львова, і від Криму до Києва. Будемо разом щедрувати, буде Україна мати. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.